Всім привіт, це Синій Вовк, і сьогодні ми будемо ламати кораблі. Так, зараз спавнемо один із каналів. Кораблі. Просто я вже там один корабель поламав. Дай, ще раз всім привіт. Сьогодні ми будемо, як я вже сказав, ламати кораблі. І зараз будемо вибирати. Так, поки що я хочу, знаєте, коротше, от Британік. І зараз прям потопим Британік, як він там в оригіналі. Да, жаль Британіка, звісно. А, в мене на паузі гра. Так, все. Я вам покажу, як вступити, типу, шопінг, прям як в оригіналі. І, кстати, да. Коротше, зараз він буде тут, як ви вже почули. Як в оригіналі прям. Як там в оригінальному там документальному фільмі було, я бачив фільм просто. Коротше, я такий, можна сказати, фанат Титаніка, фанат Британіка. Кстати, якщо хочете більше ігор, щоб було на каналі, та тоді підписуйтесь просто. От, і буде більше ігор. Ну, якщо ви, звісно, хочете, щоб я більше грав і знімав, ну, ігри, то тоді треба підписатися, то за просто так я не буду знімати Floating Sandbox. От на мене якийсь чувак підписався після відео Floating Sandbox. І от із-за чого я і знімаю. Так що теж підписуйся і буде відео. Так, поки що перший зрив пішов. Ну, в оригіналі виходить так би. А чесно, точно неізвісно. Кажуть, що він заїхав там кудись на берег. Другі кажуть, другий, я багато версій чув. Но саме популярні дві ми попитаємося повторити в цьому відео. Так, поки що давайте почекаємо, поки затоне наш Британік. Ну, звісно, ми поможемо йому в цьому. Блін. Щось не те вибрав. От наберемо воду, щоб більше набралося. І він так швидше, як ви поняли, вже потоне. Давайте от сюди. 5 штучок отак зробимо, щоб затонуло трошки. Так, як ви бачите, поки що він дуже сильно наклонився, хоча не так уж і багато води було. Блін, зараз без мого відома цунамі почався, як ви бачите. От. Так, і зараз другий зрив. Пум! І ще потім воду буде. Блін, зараз цей цунамі все нам зробить, коротше. А хоча так навіть буде інтересніше. Дві луни. Блін, не представте це, якщо б таке в реальності було. Це б дуже страшно було. Так, і тепер його цей цунамі, блін, розламив. Так, поки
що я труби оці сламаю. Ладно, давайте вже без... Може, другу версію вам покажу, як там у Британії. Тому що ця пішла, якось не пішла. Коротше, зараз ще одна версія буде. Коротше, от наш другий корабель. І ще одна версія. Є версія, що він к берегу під'їхав дуже близько і якось там заїхав і потім почав там. Ну це точно може случитися, прям щось. Більше мені оця версія подобається, так що я і зроблю в цьому ролику. І, кстати, це ігра не на телефони, на комп'ютери, так що не пишіть мені в коменти, а де ти цю ігру скачав, я теж хочу на своєму телефоні пограти. Просто трошки я там подбільшує мене це, тому що я пишу, кажу в роліках і в описі пишу, що ця ігра тільки для комп'ютерів. Ну, багато хто даже відео не дивиться до кінця, а тільки побачив сразу, о, як скачати цю гру. От щоб скачати цю гру, треба йти в Google, там вже пишіть. Бо я не буду казати, як встановлюють, а то YouTube не удобно. Ну, в принципі, я й нічого поганого не кажу. Так, зараз він якраз опа. Так, ще він не заїхав, так що отак йому зробив цьому кораблішку. Ну і все, примерно якось так. Ні, ну це, звісно, не оригінал, даже трохи по-другому був, но... Floating Sandbox можна зробити тільки так. Цьому... Пімати те, що є. Блін, зараз він як Титанік розломиться. Це я так зрозумів. Просто вирішив, щоб було інтересніше трохи. Розламав його, як його. Ну, тобто поламав. Так, давайте цю трубу ще сламати. Ліна, цю трубу буде сложно поламати. Вона тут держиться за некоторі штучки. Коротше, отакий от ролик. Підписуйтесь, ставте лайки, дивитесь більше відео і буде вам благодарність відео виходить. Ну, всім пока! Всім пока, підписуйтесь, да? Таке от відео вийшло. Якщо подобається, ще раз кажу, підписуйтесь, ставте лайки, дивитесь мої відео більше, відправляйте їх друзям і будуть вам відео. І ще ця гра тільки для комп'ютерів. Почули? Все, всім пока.